несприятливий день. Сьогодні краще не старатись і не втручатися в жодні сумнівні або ризиковані з фінансової точки зору справи, так як наслідки можуть бути дуже сумними. Сни слід тлумачити навпаки. Тілець. Несприятливий день для активних починань і боротьби. По можливості скоротіть спілкування. Вірогідні конфлікти. Слідкуйте за своїми витратами. Заплановані покупки краще відкласти на інший день. У другій половині дня можливі проблеми зі здоров'ям. Рекомендується провести вечір на самоті або в колі близьких. Займіться улюбленою справою, присвятіть залишок дня відпочинку. Близнюки. Товариськість і комунікабельність помітно посиляться, що дозволить залучити до проєктів нових партнерів. Можлива поява впливових людей, які на довгий час стануть вашою підтримкою. Увечері вирогідні несподівані проблеми, які можуть істотно загальмувати всі починання. Можливі домашні клопоти або витрати, пов'язані з дітьми. Рак. Несприятливий день. Можливо, що внаслідок колишніх помилок у вас будуть проблеми. Не варто робити імпульсивних вчинків, особливо тих, що стосуються грошей. Ймовірне погіршення самопочуття. Рекомендується провести вечір на самоті. Щоб заспокоїтися, займіться улюбленою справою, відклавши всі домашні турботи. Лев. Край несприятливий день. Ваше прагнення до визнання і похвали примусить до зайвої старанності або змусить втрутитися в сумнівні або ризиковані з фінансової точки зору операції. Не виключено, що вашу гордість буде зачеплено. Це призведе до конфліктної ситуації. Діва. Доля знову посилає вам випробування на твердість характеру. Якщо ви витримаєте перевірку, то в другій половині дня товариськість і особиста чарівність помітно посилюється. Не виключено, що жінки-діви зуміють залучити до своїх проєктів нових союзників, а чоловіки-діви замисляться над пошуком нового джерела заробітку. Терези. День несе негативні тенденції. Невирішені проблеми можуть нагадати про себе. Але ні в якому разі не відступайте назад. Використовуйте всі можливості для того, щоб виправити становище. Якщо ви проявите ініціативу у вирішенні сімейних проблем, то можете розраховувати на підтримку і допомогу близьких людей. Скорпіон. День пов'язаний з досягненням цілей, перемогою над собою. Для тих, хто займається самоосвітою і самовдосконаленням, настане час визнання. Але можливі душевний неспокій, стреси і погіршення самопочуття. Стрілець. Не виключено, що сьогодні у вас з'являться нові перспективні плани, які повністю змінять стиль і рівень роботи. Або ви отримаєте пропозицію про участь у спільному проєкті, що обіцяє непогані грошові доходи. Можливо, що сьогодні ваше особисте життя дивним чином переплететься з професійною діяльністю, що спричинить за собою певні зміни у вашому положенні. Козиріг. Ймовірно, сьогодні ви почуєте багато хороших слів на свою адресу, що безумовно буде приємним. Не виключено, що козироги зуміють спробувати свої сили у громадській діяльності або залучити до своїх проєктів нових союзників. Водолій. Напружений день пов'язаний з отриманням недостовірної інформації непорозуміннями. Сьогодні велика ймовірність сімейної сварки, можливе погіршення самопочуття, вирогідні великі витрати. Риби. День відзначений посиленням аури, зростанням захисних сил організму. Можливі приємні знайомства. Вас будуть помічати всюди, де б ви не з'явилися, що додасть вам впевненості в собі. Ваша присутність приємна багатьом. Будь-які неприємності сприймайте спокійно. Темна смуга життя зміниться світлою.